Макін почав задихатися і хапати ротом повітря. Затули рота, наказав смок. Сліпуче світло заливало все довкола, і смок знову глянув угору на незліченні сонця. Вони мерхли і тьмяніли. В повітрі стрибали дрібнесенькі вогняні цяточки, вершини гір, навіть найближчі. Зникали в чому химерному тумані, що поглинув і молодих мисливців, які все ще вперто видиралися до втікачів. Маккенові коліна підігнулися, він присів навпочіпки і затулив обличчя руками. Вставай, ходімо, наказав смок. Не можу. простогнув Маккен. Скоцюрбившись, він погойдувався на лижвах. Смок повільно ступив до нього, надсилу долаючи опір задерев'янілих м'язів. Він подумки відзначив, що голова в нього ясна, лише тіло чимось вражене. Покинь його. сердито пробурмотіла лабіскві. Але смок таки домігся свого. Підняв ірландця на ноги і підтяг по схилу, яким вони Мали спуститися. Потім підштовхнув його і, макин орудуючи жердиною, то як стерном, то як гальмом, помчав на лижвах униз і зник у сяйві алмазного пилу. Смок глянув на лабіскві, і вона всміхнулася до нього. Сама, на силу стоячи на ногах, він кивнув їй спускатись, але вона підійшла ближче. І майже поряд, за якийсь десяток футів, одне від одного, вони полинули вниз крізь жалке холодне полум'я. Хоч як гальмував смок, він був набагато важчий від лабіскві і тому, випередивши її, мчав дедалі швидше і спромігся затриматися тільки геть унизу на рівному надгір'ї. Тут він діждався в Лабіскві, і вони рушили далі, знову поряд. Вони йшли все повільніше, і з кожним кроком їхні сили вичерпувалися. За дерев'яні м'язи зовсім відмовлялися коритися їм. Смок з лабіскві на силу пересували ноги. Вони пройшли повз Маккена, знову скоцюрбленого навпочіпки на лижвах, і смок. Не зупиняючись, жердиною примусив його підвестися. Треба лягти. змучено прошепотіла дівчина. Інакше ми помремо. Треба накритися, так кажуть старі мисливці. Кожна хвилина важила і, щоб не розв'язувати вузлики, вона перерізала ремінці на своєму мішку. Смок зробив так само, і, востаннє, глянувши на згубний туман і на примарні сонця, вони загорнулися з головою в свої спальні хутра і міцно обнялися. Потім хтось наштовхнувся на них і впав. Вони почули схлипування й лайку, яку вірвав страшний кашель, і зрозуміли, що на них наткнувся Маккен. Вони чули, як він вовтузиться, загортаючись у своє хутро. Згодом їх теж почала мучити Ядуха. Раптові, нестримні напади сухого кашлю роздирали груди, болим віддавалися в усьому тілі. Смок відчув, що його обсипає жаром, а Лабіскві з нею діялося те саме. Щодалі дошкульніше допікав їм кашель і тільки надвечір почало поволі відпускати, тепер, між нападами кашлю, їх змагав сон. А Маккен бухикав усе надсадніше. Вони чули його стогін та зойки і зрозуміли, що він марить. Одного разу смок спробував скинути себе хутро, але дівчина не відпустила його від себе. Ні, благала вона, не можна розкриватись. Це смерть. Лежи отак. Притулися до мене обличчям дихай повільно і тихо. Як от я. Вони дрімали, лежачи в темряві, і час від часу будили одне одного через напади кашлю, хоч уже й слабіші. Маккен вирішив смок, востаннє розбухикався десь так по півночі. Відтак він уже тільки стогнав, глухо, наче хворий звір. Смок прокинувся, відчувши на своїх губах. Губи лабіскві. Її руки обіймали його, а головою він лежав у неї на грудях. Голос дівчини звучав не приглушено, як учора, а весело й дзвінко. Ось і день настав, сказала вона, підіймаючи краєчок хутра. Дивись, коханий, уже день, і ми з тобою живі, і не кашлюємо більше. Встаньмо. Роздивімся навкруг. Хоча б я радше залишалася так з тобою до віку. Ця остання година була така гарна, я не спала і була така щаслива. Макки не зовсім не чути, сказав смок. І що сталося з індіянами? Чому вони не знайшли нас? Він откинув хутро й побачив на небі лише одне звичайне сонце. Повівав легкий вітерець, він пах морозом, але провіщав весну. Весь світ знову став простий і звичайний. Макен лежав горілиць, його невмиване, закурене табірними вогнищами обличчя заклякло, наче мармур. Та дівчину це відовище не вразило. Дивись. Вигукнула вона. Снігова пташка. Це добра ознака. Переслідувачів ніде не було видно вони або загинули по той бік хребта, або завернули назад. Харчів у них лишалося так мало, що вони не сміли з'їсти й десятої частки того, що потребували, сотої частки того, що їм хотілося з'їсти, багато днів блукали вони, мов сновиди з пустелею, і життя вже не тішило їх. Часом смок ловив себе на тому, що безтямно щось белькоче, у ненависті дивлячись на нескінченні засніжені шпилі, і знов, здавалося, через віки смока приводила до тями його власна маячня. У Лабіскві теж майже весь час думки плуталися в голові. Їхні рухи були машинальні і неусвідомлені. І знову й знову вони потикалися на захід, і знову й знову покриті снігом верховини і прямовисні безкеття перетинали їм шлях, примушуючи завертати то на північ, то на південь. На півдні виходу немає, казала Лабіскві. Старі мисливці знають, треба йти на захід, тільки на захід. Індіяни більше не переслідували їх, але тепер їм дошкуляв голод. Одного дня знов похолодало, пішов сніг, бо навіть не сніг, а якісь морозні кришталики, сипкі, мов пісок. Так тривало цілий день і цілу ніч. Іще два дні й дві ночі. Не можна було й кроку ступити, поки цей сипучий покрив не візьметься корою під весняним сонцем. Тож вони лежали у своїх хутрах і відпочивали, а їли ще менше, ніж завжди. Така мізерна була тепер денна пайка харчів, що вона тільки мучила шлунок, але ще більше мозок. І сталося так, що лабіскві, доведена до нестями смаком малесенького шматочка м'яса своєї денної пайки, враз проковтнула його, відтак скрикнула радісно і, вуркочучи, мов звірятко, допалася до завтрашньої пайки. І тут смокові випало побачити диво придивне. Уп'явшись у м'ясо зубами, Лабіскві раптом схаменулася. Вона виплюнула його і люто щосили ударила кулаком по своїх губах, що ввели її в такий гріх. І ще багато чого дивного випало смокові побачити в ті дні. Після тривалого снігопаду знявся могутній вітер, підхопив сухі дрібненькі кришталики і закрутив їх, як смерч крутить пісок у пустелі. Цілу ніч лютувала сніговиця, а тоді настав ясний вітряний день, і при світлі його смоко зирнувся, очі його сльозавіли, в голові паморочилося, і він неначе марив. З усі біч здіймалися гостроверхі шпилі, великі й малі, то самотні, наче вартові, то згромаджені разом. Мов титани, що зійшлися на раду і над кожною гірською вершиною майоріли на багато миль, сяяли в блакитному небі величезні снігові знамена, молочно білі, туманні, вони мінилися світлом та тінями і сріблясто яскріли під сонцем. Навіть побачив я це чудо другого пришестя, заспівав смок, дивлячись на ці полотнища снігового пилу, що маяли під вітром, немов небесні стяги з променистого єдвабу. Він усе дивився, а знамена над вершинами не зникали, і йому здавалося, що він снить, але тут лабіскві прокинулась і сіла. Я сплю. Це сон Лабіскві, сказав він. Глянь, може, й ти сниш те саме? Ні, це не сон, відповіла вона. Старі мисливці розповідали мені й про це. Скоро зніметься теплий вітер, і ми не загинемо. Ми підемо на захід і дійдемо. Смок підстрелив маленьку пташку. І вони поділили її. Потім, у видолинку, у верболозі, що брунькувався, ще й не струсивши увесь сніг, він поцілив зайця. Тоді якось убив миршевеньку білу лисицю, але більше дичини їм не траплялося, жодної живої істоти, тільки раз високо в небі вони побачили зграю диких качок, що летіли на захід до юкону. В низовинах уже літо, сказала Лабіскві, незабаром і сюди воно прийде. Обличчя її схудло, але великі яскраві очі стали ще більші, ще яскравіші. І коли вона дивилася на смока, лице її освітлювалося якоюсь дикою, неземною красою. Дні довшили, Сніг почав осідати. Щодня крижана кора підтавала і щоночі поверхня снігу знов бралася корою. Смокові лабіскві довелося тепер вирушати в дорогу на світанку йти до пізньої ночі. А серед дня, коли кора провалювалася під лижвами, перепочивати. Смока кілька разів уражала снігова сліпота, і тоді лабіскві підперізувалася ремінцем. Кінець, якого давала йому в руки і вела його за собою, а коли сніг засліплював дівчину, так само вів її смок. Виголоднілі, вже не відрізняючи дійсності від сну, вони брели все далі й далі, єдині живі істоти в цій кам'яній пустелі, що скресла після зими. Хоч який виснажений був смок, спання Нагонило на нього острах, гіркі й страшні сни снилися йому в цьому божевільному, похмурому краю. Щоразу привиджувалася їжа, щоразу вона бувала перед ним біля самих губ, і щоразу зловтішний володар снів відбирав її в нього. Він справляв обіди своїм давнім приятелям у Сан Франциско. І сам жадібно й нетерпляче стежив, як розставляють страви, і власноручно прикрашав стіл гронами винограду з темно-червоним осіннім листям. Гості припізнювалися, і, поки він вітав їх та вислуховував найсвіжіші дотипи, йому страх кортіло швидше сісти за стіл. Він непомітно скрадався до столу, хапав жменю чорних стиглих оливок і. Обернувшись, бачив перед собою нового гостя. Його оточували решта гостей, знову починалися сміх та жарти, а його доводила до нестями думка про стиглі оливки, затиснені в кулаці. Він справляв багато таких обідів і щоразу лишався ні з чим. Його запрошувано на бенкети гідні гаргантюа — де безлік гостей з'їдало цілі туші засмажених биків, витягаючи їх з ям, що пашили жаром і гострими ножами, відтинаючи величезні шматки гарячого м'яса. Він стояв, роззявивши рота, й дивився вгору на довгі ряди індиків, їх продавали крамарі в білих халатах, і всі купували їх, крім смока, що ніяк не міг одірвати від землі, налиті свинцем. Ноги. Хлопчиком він знову сидів на занадто високому стільці і ніяк не міг дотягтися ложкою до великих мисок з молоком та хлібом. Він цілі роки ганявся по гірських пасовиськах за полохливими коровами, марно сподіваючись надоїти у них молока, а то в смердючих підземеллях бився з пацюками за всякі недоїдки. Він божеволів на думку про будь-яку їжу і блукав просторими стайнями, де на довгі милі тяглися стіла, в них стояли ситі коні, і він шукав, де ж оті годівниці, з яких їх годують, шукав і не знаходив. Тільки один єдиний раз сон не обманув його. Він урятувався після аварії судна, чи, може, його висаджено на безлюдний острів. Виголоднілий, він бореться з могутнім тихоокеанським прибоєм, віддирає від скель мушлі й несе їх на обмілину, де після весняних припливів зібралося багато сухих водоростей. Він розпалює багаття і кладе свою дорогоцінну здобич на жар. Мушлі вистрілюють парою, стулки розкриваються, видно, м'якуш, рожевий, мов лососина. Тепер вони готові, і тут ніхто вже не забере їжу в нього з під носа. Нарешті, крізь сон, думає він, сон справжується. Цим разом він поїсть. Він був певен цього і все ж мав сумнів. І вже приготувався до неминучого розчарування, але рожевий, м'якош гарячий і соковитий, ось таки в нього в роті. Він уп'явся в нього з зубами. Він їсть. Чудо сталося. Це було так несподівано, аж він прокинувся. Лежачи горілиць у темряві, він почув, що белькоче й схлипує з радості. Його щелепи рухалися, він жував, у роті в нього було м'ясо. Він не поврушився, і незабаром тонкі пальці доторкнулися йому до губ і вклали до рота ще один малесенький шматочок. Але тепер він не став їсти. І радше через це, ніж через те, що він розсердився. Лабіскві заридала. І ще довго плакала в його обіймах, аж доки заснула. А він лежав з розплющеними очима і думав про чудову силу кохання і про диво жіночої душі. І ось настав час, коли в них вийшли останні харчі. Неприступні шпилі лишилися позаду. Перевали були тепер більш положисті, перед ними відкривався шлях на захід, але й сили їхні вичерпалися, їсти не було чого, і, прокинувшись одного ранку, вони вже не могли підвестися. Смок на силу встав на ноги, впав і вже рачкуючи, почав розкладати багаття. Лабіскві ж так ослабла, що не могла навіть сісти. Кілька разів пробувала й падала навзнак. Смок ліг на землю поряд з нею, прикро сміхнувшись. Навіщо витрачати зусилля на нікому не потрібне багаття? Готувати однаково нема чого, а день теплий, пестливий вітерець зітхнув у ялиновому вітті. І звідусіль з-під снігу, що танув на очах, долинав милозвучний дзюркіт невидимих струмків. Лабіскві лежало в глибокому забутті, майже не дихаючи, і часом смокові здавалося, що вона вже мертва. Надвечір його розбудило цокотіння білки. Тягнучи за собою важку рушницю, він посунув до неї по розталі. Він то рачкував, то підводився і, ступивши крок, падав, а білка сердито цокотіла і без поспіху, немов піддражнюючи його, стрибала собі геть. На постріл навскидку йому бракувало сили, а білка ні хвилини не сиділа спокійно. Не раз смок падав у розстель і плакав від власної безпорадності, і не раз не притомнів. Відчуваючи, як гасне в ньому вогник життя, він не знав, як довго пролежав у безпам'яті востаннє. Але коли очуняв був уже вечір, його всього колотило, і мокрий одяг закрижанів на ньому і примерз до снігової кори. Білка зникла. Виснажений і змучений, він усе ж спромігся відповсти назад, до. Лабіскві. Він так виселився, що проспав цілу ніч мертвим сном, і ніякі кошмари не тривожили його. Сонце вже підбилося високо, та сама білка цокотіла з поміж дерев, коли він прокинувся, відчувши, що Лабіскві торкнулося рукою його щоки. Поклади руку мені на серце, коханий, сказала вона ясним, але ледь чутним, наче здаля, голосом. У моєму серці кохання, і моє кохання в твоїй руці. Здавалося, минуло багато годин, перш ніж вона заговорила знову пам'ятай, на південь дороги нема. Оленячий народ це добре знає. Іди на захід, там вихід. Ти майже дійшов, ти дійдеш. Смок поринув у сон, схожий на смерть, але ще раз Лабіскві розбудила його. Поцілуй мене, сказала вона. Поцілуй. І я помру. Ми помремо разом, кохана, — відповів він. Ні, безсилим порухом руки вона примусила його замовкнути. Слабкий голос їй звучав зовсім тихо, і все ж смок почув кожне слово. Насилу, дотягшись до каптура своєї парки, вона вийняла невелику торбинку. І поклала йому на руку. А тепер поцілуй мене, коханий, поцілуй мене і поклади руку на серце. Смок припав устами до її уст, і темрява знов огорнула його. А прийшовши до пам'яті, він зрозумів, що залишився сам і незабаром помре. І він стомлено зрадів з цього. В руці у нього була торбинка, і, подумки, осміхнувшись із своєї цікавості, він смикнув за зав'язку і розкрив її. З торбинки посипалися шматочки їжі. Він упізнав кожен шматок, кожну крихточку, все це лабіскві вкрала сама в себе. Тут були кавалки коржів, сховані ще аж перед тим, як Макен загубив мішок з борошном. надкушені волокна оленини і дрібки оленячого сала, ціла задня заяча лапка, задня задньої частина передньої лапки білої лисиці, лапка і надкушене крильце снігової пташки, жалюгідні недогризки, трагічні офіри. Вона Віддавала своє життя, ці крихти відбирало в неї, змучене голодом, безмежне кохання. З божевільним сміхом смок відкинув усе це на сніг, що вже брався корою, і темрява знов сповила його свідомість. Йому приснився сон, юкон пересох. Він ходив по річищу серед брудних калюш та поборознених кригою скель, і підбирав великі самородки. Вони були дуже важкі, і він уже притомився, коли раптом зрозумів, що їх можна їсти, і він жадібно допався до них. Зрештою, навіщо й золото, що його лютий так високо цінують, якщо ним не можна наїстися? Коли він прокинувся, був знову день. В голові йому якось дивно проясніло, в очах не туманилося, він не відчував більше знайомого голодного тремтіння в усьому тілі. Радісна полегкість сповнювала все його єство, неначе в нього вливалася весна. Блаженне почуття охопило його. Він обернувся, щоб розбудити лабіскві. Побачив її і все згадав. Він почав шукати очима крихти їжі, розкидані по снігу. Вони зникли, і він зрозумів, що це й були золоті самородки, які він їв у маячному сні. В тому маячному сні він повернувся до життя, бо лабіскві віддала йому своє життя. Вона вклала йому в руку своє серце. І відкрило йому очі на диво придивне, назва якого жіноча душа. Він здивувався, що може так легко рухатися, йому стало снаги віднести її загорнуте в хутро тіло до оголеного на осоні піщаного спаду, підрубати його з сокирою і поховати лабіскві під обвалом. Три дні знову без крихти їжі пробирався він на захід. Третього дня упав під самотньою ялиною на березі річки вже вільної від криги і зрозумів, що це клондайк. Змора долала його, але він ще встиг розв'язати свій мішок, загорнутися в хутро й подумки попрощатися з білим світом. Його розбудило. Сонливе джеркотіння. Сутеніло. В ялиновому вітті в нього над головою примостилися на ніч білі корібки. Голод підстюбнув його до дії, хоч діяти він міг дуже повільно. Минуло цілих п'ять хвилин, перше ніж він спромігся. Нарешті приклав рушницю до плеча. І ще п'ять хвилин, лежачи горілиць, він старанно цілився вгору і ніяк не наважувався потиснути на гачок. Потім вистрелив і схибив. Жодна куріпка не впала, але жодна й не відлетіла. Дурні пташки тільки сонливо ворушилися шаруділи в глиці. плече йому боліло. Вдруге він теж схибив, бо, чекаючи від бою, мимоволі здригнувся, коли потискав на гачок. Певно, вчора чи позавчора він упав і ушкодив плече, хоча й не міг пригадати, де і як це сталося. Куріпки не відлетіли. Він згорнув хутро і обережно вмостив його між правим боком та рукою, притиснувши приклад рушниці до цього хутрового згортка. Він вистрелив ще раз, і з дерева впала куріпка. Він жадібно схопив її, але побачив, що м'яса майже не лишилося. Набій великого калібру вирвав його, і в смоковій руці була тільки жменька закривабленого пір'я. Все ж куріпки не відлетіли, і тоді він подумав бити треба в голову і почав цілити тільки в голову. Він заряджав, стріляв, заряджав знову, хибив і влучав, і дурні куріпки, яким не хотілося відлітати, дощем сипалися на нього. Він позбавляв їх життя, щоб угамувати свій голод, щоб жити. Їх було дев'ять, і нарешті він відстрелив голову дев'ятій, і, все ще лежачий горілиць, ніяк не міг зрозуміти, чому він сміється і плаче. Першу корібку він з'їв сирою, потім ліг і заснув. І це поглинуте пташине життя повернуло до життя його самого. Серед ночі він прокинувся страшенно голодний, і йому стало сили розпалити багаття, і аж до світанку він смажив коріпок, їв їх і з насолодою трощив зубами кістки, даючи щелепом роботу, за якою вони і так знудилися. Потім він цілий день спав. Прокинувся серед ночі і знову заснув, і сонце нового дня розбудило його. Він здивувався, побачивши, що багаття весело полегкотить, бо до нього щойно підкинуто гілля, а на жару стоїть паруючи задимлений кавник. Біля вогню, так близько, що смок міг би дотягтися до нього рукою, сидів куций, курив цигарку. Пильно вдивлявся в товаришеве обличчя. Губи смокові сіпнулися, але щось підступило йому до горла, і сльози гарячою хвилею сколихнулися в грудях. Він простяг руку по цигарку і кілька разів глибоко вдихнув дим. Давно ж я не курив, сказав він нарешті неголосно й спокійно. Хто зна, як давно. Та її теж. Бач, що від тебе лишилося? пробурчав куций. Смок кивнув головою і показав на розкидане довкола біле пір'я куліпок. Зате недавно наївся, — відповів він, але. Від кухля кави я б не відмовився. Я вже й забув, як вона смакує. І від коржів не відмовлюся, і від грудинки, і від бобів підражнив куций. Ще пак. Це ж пожива богів. А знаєш, я таки знову добряче зголоднів. Один готував, а другий їв. І тим часом вони коротко розповідали один одному, що кожен пережив за цей час. Клондайк скрес, сказав на закінчення куций. Треба було діждатись, поки пройде крига. Я зібрав шість хлопців, таких, що їм сам чорт за пані брата. Ти їх усіх знаєш. І ми спорядили два човни. Не пливли сюди, а летіли, де жердинами відштовхувалися, де линвою тягли, а де й волоком тарабанили. Але на водоспадах довелося застряти на цілий тиждень. Там я їх і залишив. Вони перетягують човни через скелі. А в мене було таке прочуття, що треба поспішати. Прихопив харчів і пішака. Я так і знав, що знайду тебе десь тут, напівживого. Смок кивнув головою і мовчки потиснув куцому руку, а потім сказав Ну, що ж, ходімо? Отакої, От обурився куцик. «Раніше, як за два три дні, ми звідси нікуди не підемо. Тобі треба відпочити і хоч трохи від'їстися. Смок похитав головою. Та ти подивися, на кого ти схожий, запротестував куций. Смок і справді мав страшний вигляд. Його обличчя заросло бородою, але видно було, що воно обморожене, чорнобагряне заструпіли. щоки запали, очі повтягало, і навіть крізь бороду й вуса, здається, можна було полічити всі зуби під напнутою шкірою. Так само туго вона опинала лоб і вилиці. Кошлата борода не золотава, як їй належалось, а брудно чорна, задимлена й присмажена вогнищами. І все таки спаковуйся, сказав смок. Мені треба йти. Та ти ж кволий, як дитина, і на ногах ледве стоїш. Чого це тобі так припекло? «Куси я не можу чекати, бо йду до того. Що є найдорожчим на клондайку, ясно? Збирайся. Дорожчого за це немає в цілому світі. Проти цього і золоті озера, і золоті гори, ніщо, і будь-які пригоди і змагання з ведмедем і смак ведмедини. Усе це ніщо. В куцого сподиву аж очі рогом полізли. О, Господи, сказав він хрипко. Що ти верзеш? Невже ти зовсім з глузду сунувся? Зовсім ні. Певно, людині голод іде на користь, розкриває їй очі на дещо. У всякому разі, мені розкрив. Я побачив такі речі, про існування яких і не здогадувався. Тепер я знаю, що таке жінка. Куций розтулив рота, кутики губ сіпнулися догори, очі насмішковато блиснули, але смок не дав йому вихопитися зі словом Не треба, мовив він лагідно. Ти не знаєш, а я знаю. І куций, затнувшись, відказав уже повагом. Ет, мені й гадати не треба, я знаю. Хто вона? Всі подалися осушувати озеро несподіванок, але Джой гастив ані з місця. Вона сидить у Довсині і чекає, коли я тебе привезу. І як я не привезу, вона присягалася продати геть усе, що має, найняти ціле мисливське військо, привести його в країну оленів. І виперти душу із старого снаса, і усієї його ватаги. Ну, та гаразд, завжди, хоч поки я спакуюся, я ж іду з тобою. Запис здійснено на студії Книга в голос» у 2008 році. Текст читав Борис Лобода.